14 лютого очікуємо на всій Хмельниччині невеликий мокрий сніг. Паде куди на дорогах ожеледиться, вітер північно-західний 7-12, місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура вночі по області мінус 3, плюс 2, у Хмельницькому близько 0 градусів, в день по області 0,5 і в обласному центрі 1-3 градуси тепла. А впродовж наступних 4 діб переважатиме погода без опадів. І температура нічна суттєвих змін не зазнає, а денна поступово підвищиться до 4-9 градусів тепла.